не прив'язуватись до місця. Отримати водійське посвідчення можна в будь-якій точці України, незалежно від того, де особа закінчила автошколу. Ба більше, втрачене чи вилучене посвідчення, що залишилось на тимчасово окупованих територіях або в районах ведення бойових дій, також можна отримати в найближчому сервісному центрі МВС. Детальніше про оновлені посвідчення та кермування авто за кордоном – дивіться в нашому сюжеті. Замінити тимчасове водійське посвідчення на постійне чи отримати втрачене відтепер можна у будь-якому сервісному центрі МВС. Таку послугу ввели для того, щоб люди могли швидко отримати документи, коли перебувають у іншому регіоні. Олександр Бондаренко виїхав з окупованого Енергодара, тож своє водійське посвідчення обмінює у найближчому сервісному центрі на Київщині. Термін вийшов, приїхав з окупованого міста до сім'ї і заодно вирішив поміняти посвідчення. Ну, прийшов сюди, спитав у хлопця, він мені сказав, є на сервісному центрі в онлайн здобути талон, ну, зареєструватися, отримати талон. І все, прийшов сюди, оплатив квитанцію і встав в чергу. Люди приходять до сервісного центру, аби отримати посвідчення нового зразка, щоб керувати авто у країнах Європи та світу. Проте обмінювати старе водійське посвідчення не обов'язково, якщо воно ще дійсне. Обов'язково, як обов'язкова заміна посвідчення водія, наразі не існує. Головне, щоб воно відповідало нормативним документам, які діють за кордоном. А саме вірний переклад на латинську транскрипцію і визначений термін дії вказаного бланку посвідчення водія. Втрачене або вилучене на тимчасово окупованих територіях посвідчення водія також можна отримати будь-де. При наявності всіх документів і обмежень обмін проводиться на протязі 15-20 хвилин, максимум там хвилин 40. Може бути, якщо є якісь нюанси по водійському посвідченню. Водійське посвідчення нового зразка містить додаткову інформацію про водія. За бажанням особи туди вносять групу крові та резус-фактор. До того ж, відтепер водій може дати згоду стати посмертним донором органів у разі смертельного ДТП. Тож у випадку аварії лікарям не доведеться отримувати згоду родичів. Завдяки цим водійським посвідченням, перед тим, як їх друкують, там здає людина згоду на це або ні. Тобто воно не є примусовим. Це за згодою кожен має право вибору. Да, на сьогоднішній день воно ще не так сильно актуальне, але враховуючи те, що як це в інших країнах робиться, то з часом, я думаю, воно буде набирати тільки обертів для того, щоб воно було актуальне. Щоб мати змогу водити авто або брати в оренду транспортний засіб у деяких країнах світу, необхідно мати тимчасове міжнародне посвідчення на додаток до основного – українського. Для цього достатньо записатись в онлайн-чергу, приїхати до сервісного центру МВС і за 30 хвилин отримати необхідний документ. Є держави, де необхідно взяти тимчасове міжнародне посвідчення, воно йде на шести мовах, яке дає можливість нашим громадянам використовувати сумісно з нашим посвідченням, використовувати в даних державах. Наразі обміняти водійське посвідчення чи отримати міжнародне дистанційно неможливо. Водій отримує документи особисто. Проте, аби полегшити процедуру під час воєнного стану, посвідчення водія видають без обов'язкового медогляду. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».